Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy Yarn і я Яна. Сьогодні у нас майстер-клас і ми будемо в'язати джемпер. Але спочатку перевірте, чи підписані ви на наш канал і поставте лайк цьому відео для просування українського контенту. Ледачий реглан зверху. Для такого майстер-класу я обрала бавовняну пряжу з люрексом, це Yarnart Elegance. В цьому фасоні мінімум розрахунків, тому я гадаю, що новачок з ними дуже легко впорається. Що нам треба для роботи? Пряжа Yarnart Elegance, спиці 4 мм з тросиком 40 та 60 см і спиці 3,5 з тросиком 100 см. Ще нам знадобиться маркери, голка, сантиметрова стрічка, ножиці або кусачки та гачок 3 мм. Приємного всім перегляду і ми починаємо. Для початку в'язання нам треба зробити зразок, щоб порахувати щільність в'язання. Я вже його зв'язала і треба в 10 см порахувати, скільки у нас петель. У мене в 10 см 20 петель. Значить, пишемо по горизонталі у нас 2 петлі в 1 см. І те ж саме ми робимо з рядками. Міряємо зразочок і дивимося, скільки в 10 см. У мене в 10 см виходить 2,8 рядка. Так як це виріб буде в'язатися зверху донизу, то нам треба ширина нашої горловини, тобто скільки петель нам треба набирати. Я завжди роблю обхват шиї плюс обхват голови і ділю навпіл. Обхват шиї 38 см, обхват голови 56 см. Ми складаємо 38 плюс 56, це у нас виходить 94, і ділимо цю довжину на 2. У нас виходить горловинка 47 см. Це якщо виріб буде прилягати близько до шиї. Можна його збільшити, можна зробити 50 см, можна зробити його ще й більше. Може якийсь у вас виріб є, де вам дуже подобається, як лягає горловинка. Можете зробити так. У мене це пряжа, це бавовна з люрексом, тому вона може трішки потягнутися. Я залишу цей показник, але мені треба, щоб кількість петель ділилася на 4. У нас щільність в'язання 2 петлі, якщо ми помножимо на 47, у нас вийде 94, нам треба ще 2 петлі додати. Тому я візьму 96 петель. Тобто нам треба для горловинки набрати 96 петель. У мене спиці 4 з тросиком 40 см. І ми набираємо 96 петель плюс 1 петля для замикання у коло. Набирати можна будь-яким способом. Після того, як набрали петлі, дивимось, щоб нічого не було перекручене. І зараз нам треба з'єднати у коло. Ми з правої спиці петлю переносимо на ліву, правою спицю підхоплюємо першу петлю на лівій спиці і знімаємо, підтягуємо і повертаємо її на ліву спицю. Це в нас буде початок роботи. Горловинка фігурна, вона складається з вісімок. Рапорт такого візерунка 4 петлі, тобто 1 петля виворітна, 3 лицьових. Зараз ми це пров'яжемо. Перша петля виворітна, 3 лицьових. Це як додатковий рядок перед візерунком. Рапорт повторюємо: 1 виворітна, 3 лицьових. Одна виворітна, 3 лицьових.
І так ми повторимо це до кінця рядка. Закінчуємо рядок 3 лицьовими. Так, далі ми вже починаємо в'язати візерунок. Робимо одну виворітну. Я показую, виворітну ми беремо за праву стіночку, вона у нас знаходиться позаду спиці, пров'язуємо виворітну. Далі у нас йде 3 петлі. Беремо 3-ю петлю, ось так, і перекидуємо через 2. Ось таким чином. Далі пров'язуємо лицьову, робимо прямий накид і лицьова. Далі виворітна. Повторюємо 3-ю петлю, ми підхоплюємо правою спицею і перекидаємо її через 2 петлі. Далі пров'язуємо 1 лицьову, робимо прямий накид, 1 лицьова. І так ми повторимо до кінця рядка. Далі ми вішаємо на початок ряда маркер і в'яжемо 3 рядка, як дивляться петлі. 1 виворітна, 3 лицьових. Накид теж пров'язуємо лицьовою. 1 виворітна, 3 лицьових. Рапорт візерунка у висоту складає 4 рядка. В першому рядку ми зробили перекид з накидом і зараз пров'яжемо 3 рядки. Буде 4 рядка. Хочу нагадати, що додатковий рядок сюди не входить. Ми пров'язали рапорт візерунка, це 4 рядки. В наступному рапорті ми будемо збільшувати кількість петель між цими вісімками, щоб їх було між ними по 2 петлі. Але це я зроблю не за 1 ряд, а за 2. Тобто спочатку ми в'яжемо 1 виворітну, робимо вісімку, перекидуємо петлю, пров'язуємо лицьову, накид, лицьову. Наступним ми робимо збільшення. Тобто ми піднімаємо протяжечку і пров'язуємо її виворітною петлею. 1 і пров'язуємо виворітну. Ось так у нас виходить. Далі ми робимо перекид петлі, лицьова, накид, лицьова. Тут ми зробили додавання, тут ми його не робимо. Знову перекидуємо, робимо лицьову, накид, лицьову, робимо додавання. Ви можете робити додавання як з протяжки, як з накидом перехрещеним. Тут вже як хочете. Тут ми робимо перекид, лицьова, накид, лицьова, виворітна, перекид, лицьова, накид, лицьова. Тут ми робимо додавання. Перекидуємо, лицьова, накид, лицьова. Тут ми робили додавання, тут ми його не робимо. Знову перекидуємо, лицьова, накид, лицьова і робимо додавання. І так ми пров'яжемо до кінця рядка. Через раз не робимо додавання, робимо вісімку, робимо додавання. І так до кінця рядка пров'яжемо. В наступному рядку ми пров'язуємо лицьові лицьовими. Там, де йде лицьова, накид, лицьова, ми в'яжемо лицьовими, а там, де ми не робили додавання, ми зробимо це в цьому рядку. Тобто між цими косичками повинно бути по 2 виворітних.
виходить додавання виворітна, 3 лицьових, 2 виворітних, 3 лицьових. Тепер робимо додавання, виворітна, 3 лицьових, 2 виворітних, 3 лицьових, додавання. І так ми пройдемось до кінця рядка. І таким чином ми збільшимо ще наші петлі. Ми пров'язали 2 рядка рапорта, нам залишилось пров'язати ще 2 рядка рапорта. Це 2 виворітних, 3 лицьових. Дві виворітних, 3 лицьових. І так ми пров'яжемо ще 2 рядка. І так ми дов'язали нашу горловинку, тепер ми переходимо на основне полотно. Давайте розглянемо такий момент. Що таке ледачий реглан? Ледачий реглан – це коли ми петлі горловини ділимо на 4 частини. Тобто ми спочатку віднімаємо по одній петлі на перед, спинку і 2 рукава, і останні петлі ділимо на 4 частини. Оці широкі частини – це наші регланні лінії. Спочатку, коли ви обрали візерунок для своєї кількості петель, можете помножити на 4, додати плюс 4 петлі, подивитися, як ваша горловинка. Достатньо вам цих петель або ні. Бо горловинку треба підігнати під ці ваші петлі. Тому вже тут треба дивитися. Я спочатку обирала візерунок і потім вже підганяла петлі під горловинку. Свій перший джемпер ледачий реглан, ви, мабуть, його вже всі бачили, опис є в нашому блозі. Я там спочатку зробила саме так. Я взяла візерунок, помножила його на 4, додала петлі, потім вже в'язала горловинку. Для наших регланних петель у мене їх виходить 29. Я обрала візерунок ось такий. Але я його змінювала. Я спочатку взяла просто, знайшла такий візерунок. Мені не вистачало тут петель. Я ажурний візерунок з 2 петель замінила на ці 8. Плюс 1 петля додалась. Додала по одній петлі по краю регланних ліній, по виворітній петлі. І плюс ще 2 петлі додалося. Мені цього було достатньо. Схема, по якій ми будемо в'язати регланна лінія, це ось така. Але якщо у вас резинка 1 на 1, ви можете приступати до в'язання. Але у мене вона не 1 на 1, а з 8, і я хочу, щоб регланна лінія, там по центру йде ось така косичка, щоб вона була продовженням з горловинки і продовжувалась на регланну лінію. Що я зробила? Я наші петлі по регланним лініям взяла центр регланної лінії, ось, додала петлі, які у нас праворуч по рапорту, по регланній лінії, з іншої сторони додала від центра регланної лінії і додала петлі, які ліворуч. І між ними, між цими, йде лицьова петля. Оце все лицьова петля. Це лицьова петля, яка буде по центру спинки, переда і рукавів. І потім просто поділила їх на оці 8, там іде 3-2, 3-2, то, що ми вже зв'язали, у нас так вони йдуть. І в мене якось так співпало дуже класно. І коли я вже думаю, щоб горловинка не була дуже широкою, ми додавали, пам'ятаєте, тут петлі. На початку горловини ми в'язали, де була 1 лицьова. Я просто відняла тут
петлі, і в мене вийшло так. І це співпало з тим, що ми розраховували кількість петель для горловини. Пам'ятаєте, що їх було 96. Тут все співпало дуже класно. І тепер нам треба визначитись, з якого моменту нам треба починати в'язати, з якого візерунка. В ледачому реглані буде азіатський росток. Тобто він, оці петлі, це у нас реглан по спинці, ми будемо по ним в'язати. Тому ми будемо починати в'язати з оцієї точки, тобто від рукава починати регланну лінію. Ну що ж, давайте зараз пров'яжемо, розставимо маркери і будемо продовжувати в'язати джемпер. Якщо ми починаємо з регланної лінії, це у нас косичка, центр косички іде, це буде центр рукава, одна лицьова петля. Це буде одна виворітна, значить, якщо у нас тут дві виворітних, одна йде за маркером, то ми тут в'яжемо одну виворітну. Далі ми в'яжемо 9 лицьових. Це буде рядок як додатковий до візерунка. В'яжемо 9 лицьових петель. Дві виворітних. І ось ми дійшли до центра регланної лінії. Це у нас вісімка. Ми теж пров'яжемо 3 лицьових. Далі 2 виворітних, 9 лицьових, дев'ять, 2 виворітних. І так, ми дійшли до лицьової петлі, це центр косички, і це буде вже лицьова петля спинки. Давайте помічимо її маркером. І так, маркер повісили, пров'язуємо її лицьовою петлею. Це у нас перша регланна лінія по спинці. Зараз ми в'яжемо другу регланну лінію по спинці. І все повторюємо. 2 виворітних, 9 лицьових, 2 виворітних, центр регланної лінії 3 лицьових. І повторюємо наш рапорт: 2 виворітних, 9 лицьових, 2 виворітних. І так, ми пров'язали другу регланну лінію по спинці і дійшли до центральної петлі по рукаву. Давайте її теж відмічимо маркером. Пров'язуємо цю петлю лицьовою. Далі в'яжемо регланну лінію, і це вже буде наш перед. І далі повторюємо 2 виворітних, 9 лицьових, 2 виворітних. Тут у нас центр регланної лінії 3 лицьових. Далі 2 виворітних, 9 лицьових і 2 виворітних. І так, ми дійшли до нашого переду, це лицьова петля, і ми її теж відмітимо маркером. Пров'яжемо її лицьовою, і далі у нас залишаються петлі другої регланної лінії по переду. 2 виворітних, 9 лицьових, 2 виворітних, центр регланної лінії це 3 лицьових, і далі продовжуємо, повторюємо 2 виворітних, 9 лицьових, 2 виворітної.
Пров'яжемо 2 виворітних, і ось ми дійшли до нашого рукава. Це вже у нас, де ми починали. Давайте на нього повісимо маркер, бо від ціля ми будемо вже пров'язувати. Я його красним маркером помічаю, щоб не переплутати. Пров'яжемо лицьову петлю і далі виворітна. І так, ми пров'язали додатковий рядок. Тепер ми починаємо в'язати візерунок і робити додавання. І так, в'яжемо виворітна, далі пров'язуємо 3 лицьових, 2 петлі разом з нахилом праворуч, тобто ми підхоплюємо 2 ниточки, ось так, захватуємо робочу ниточку і витягуємо петлю на спицю. Далі 4 лицьових, накид, 2 виворітних. Тепер ми тут робимо перекид. Третю петлю ми підхоплюємо, перекидуємо через 2 петлі. Першу петлю лицьову пров'язуємо, робимо накид прямий і другу петлю пров'язуємо лицьовою. Далі 2 виворітних, робимо накид. Тут все рівно оці накиди, які у нас йдуть по схемі, це все рівно, якими ви їх зробите, прямими або зворотніми. Далі пров'язуємо другу частину нашої регланної лінії від центра і ліворуч. Ми зробили накид, 4 лицьових. Тепер 2 петлі нам треба пров'язати разом ліворуч. Ми переносимо 2 петлі на праву спицю, міняємо місцями. Спочатку лівою спицею підхоплюємо першу петлю, позаду правою спицею підхоплюємо другу петлю і одягаємо на ліву спицю. І зараз ми ці 2 петлі пров'яжемо разом. У нас нахил ліворуч. Далі в'яжемо 3 лицьових, 2 виворітних. Ми закінчили нашу регланну лінію, яка йде по спинці. Далі петлі спиночки. У нас тут одна петля, нам треба робити додавання. Перед цією петлею я роблю зворотній накид, тобто на себе, пров'язую лицьову петлю і далі роблю прямий накид, тобто від себе. І далі продовжуємо в'язати вже другу регланну лінію. 2 виворітних, 3 лицьових, 2 петлі разом з нахилом праворуч, 4 лицьових, накид, 2 виворітних, центр регланної лінії у нас, ми перекидуємо третю петлю через 2 і пров'язуємо 1 лицьову, накид, 1 лицьову, 2 виворітних, робимо накид, 4 лицьових, 2 разом з нахилом ліворуч, 2 петлі переносимо на праву спицю, міняємо їх місцями і пров'язуємо 2 разом. 3 лицьових, 2 виворітних. Ми закінчили другу регланну лінію, яка йде по спинці, і ми дійшли вже до рукава. Тут нам треба зробити додавання. Робимо накид зворотній, лицьова, накид прямий. І далі ми пров'яжемо вже регланну лінію, яка йде попереду. Це 2 виворітних, 3 лицьових, 2 разом з нахилом праворуч, 4 лицьових, накид, 2 лицьових. Далі ми перекидуємо
третю петлю через 2, це центр регланної лінії, пров'яжемо лицьова, накид, лицьова, 2 виворітних, накид, 4 лицьових, 2 петлі разом з нахилом ліворуч, міняємо їх місцями і пров'яжемо 2 разом, 3 лицьових, 2 виворітних. Ми дійшли вже до переда. Тут ми робимо додавання. Накид зворотній, лицьова, накид прямий. І далі у нас залишається одна регланна лінія, остання яка йде попереду. 2 виворітних, 3 лицьових, 2 разом з нахилом праворуч, 4 лицьових, накид, 2 виворітних. Тепер нам треба перекинути третю петлю через 2, пров'язати лицьова, накид, лицьова, 2 виворітних, накид, 4 лицьових, 2 разом з нахилом ліворуч, поміняли їх місцями і пров'язали разом, 3 лицьових, 2 виворітних. Це вже петлі рукава, і ми тут робимо додавання, накид, лицьова, накид і виворітна. Другий рядок візерунка ми пров'язуємо, як дивляться петлі. Виворітними пров'язуємо виворітними і додавання вже не робимо. Давайте все по порядку. До маркера пров'язуємо, як дивляться петлі. Виворітними пров'язуємо виворітними, лицьові ми пров'язуємо лицьовими. Накиди у візерунках ми просто пров'язуємо лицьовими петлями. Коли ми дійшли до накида, який ми робили для розширення по регланним лініям, у нас тут накид, ми підхоплюємо ліву стінку, вона коротша, і ось так з лівої сторони заводимо спицю і пров'язуємо петлю. Вона у нас вийшла перехрещена. Далі лицьова. Тепер з лівої сторони ось наша коротка, ми її підхоплюємо, тобто вона все рівно йде з лівої сторони. Ми підхоплюємо її позаду спиці і пров'язуємо лицьовою. І так у нас вийшло симетричне додавання. Тут у нас іде долька вправо, тут іде вліво. І далі продовжуємо в'язати рядок. Ми починаємо третій рядок візерунка. Нагадую, що оці 2 виворітних, у нас початок ряду починається між ними. І так, у нас іде 1 виворітна, 2 лицьових, 2 разом з нахилом праворуч, 4 лицьових, накид, лицьова, далі 2 виворітних, 3 лицьових, 2 виворітних, 1 лицьова, накид, 4 лицьових, 2 разом з нахилом ліворуч, міняємо їх місцями, пров'язуємо разом, 2 лицьових, 2 виворітних. Це ми закінчили регланну лінію по спинці. Далі ми робимо додавання, як ми вже робили. Накид. Тепер у нас уже тут 3 лицьових, тому що тут по центру спинки рукавів і переда у нас будуть збільшуватися петлі, і кожен раз через рядок буде додаватися по 2 петлі. 3 лицьових пров'язали, робимо накид і вже регланна лінія, друга, 2 виворітних, 2 лицьових, 2 разом з нахилом праворуч,
4 лицьових, накид, лицьова, 2 виворітних, 3 лицьових, 2 виворітних, лицьова, накид, 4 лицьових, 2 разом з нахилом ліворуч. Міняємо місцями і пров'язуємо разом лицьовою. Далі 2 лицьових, 2 виворітних. Це вже в нас ідуть петлі. Це в нас ідуть уже петлі рукава. Робимо додавання. Тут 3 лицьових, ще 1 накид. І далі продовжуємо в'язати регланну лінію попереду. 2 виворітних, 2 лицьових, 2 разом з нахилом праворуч, 4 лицьових, накид, лицьова, 2 виворітних, 3 лицьових, 2 виворітних, лицьова, накид, 4 лицьових, 2 разом з нахилом ліворуч, тобто ми міняємо місцями і пров'язуємо лицьовою. 2 лицьових, 2 виворітних. Ми дійшли до петель переда. Тут ми робимо додавання. І остання регланна лінія пров'язуємо, як ми вже це робили. 2 виворітних, 2 лицьових, 2 разом з нахилом праворуч, 4 лицьових, накид, лицьова, 2 виворітних, далі 3 лицьових, 2 виворітних, лицьова, накид, 4 лицьових, 2 разом з нахилом ліворуч. Міняємо місцями 2 петлі і пров'язуємо лицьовою. 2 лицьових, 2 виворітних і другий рукав робимо додавання і виворітна. І так, ми пров'язали 3-й рядок візерунка, 4-й рядок ми в'яжемо, як дивляться петлі. І так, в'яжемо 5-й рядок. Початок ряду – це 1 виворітна, 1 лицьова, 2 петлі з нахилом праворуч, 4 лицьових, накид, 2 лицьових, 2 виворітних. В 5-му рядку ми робимо перекид петлі через 2, далі лицьова, накид, лицьова, 2 виворітних, 2 лицьових, накид, 4 лицьових, 2 петлі з нахилом ліворуч, міняємо їх місцями і пров'язуємо лицьовою. 1 лицьову, 2 виворітних. Ми дійшли вже до розширення по спинці, робимо накид. Тут у нас вже йде 5 лицьових, накид. І далі повторюємо наш візерунок по регланній лінії. 2 виворітних, 1 лицьова, 2 петлі з нахилом праворуч, 4 лицьових, накид, 2 лицьових, 2 виворітних, робимо перекид петлі через 2, лицьова, накид, лицьова,
2 виворітних, 2 лицьових, накид, 4 лицьових, 2 петлі з нахилом ліворуч, міняємо їх місцями і пров'язуємо лицьовою. 1 лицьова, 2 виворітних. Це у нас уже іде другий рукав. Ми робимо накид, 5 лицьових, накид, і далі вже регланна лінія, яка йде попереду. 2 виворітних, 1 лицьова, 2 петлі разом праворуч, 4 лицьових, накид, 2 лицьових, 2 виворітних, робимо перекид петлі, лицьова, накид, лицьова. І далі продовжуємо візерунок, 2 виворітних, 2 лицьових, накид, 4 лицьових, 2 петлі разом з нахилом ліворуч, міняємо їх місцями і пров'язуємо лицьовою петлею. Лицьова, 2 виворітних. Це у нас вже іде перед. Ми робимо додавання, пров'язуємо лицьові петлі, робимо ще додавання і остання регланна лінія попереду. 2 виворітних, лицьова, 2 петлі з нахилом праворуч, 4 лицьових, накид, 2 лицьових, 2 виворітних, робимо перекид третьої петлі через 2, пров'язуємо лицьова, накид, лицьова, 2 виворітних, 2 лицьових, накид, 4 лицьових, 2 петлі з нахилом ліворуч, міняємо їх місцями і пров'язуємо лицьовою петлею. Далі лицьова, 2 виворітних, це вже останні петлі по рукаву. Пров'язуємо лицьові петлі і робимо накиди і виворітна. І так ми закінчили 5-й рядок, 6-й ми в'яжемо, як дивляться петлі. Виворітні ми пров'язуємо виворітні, лицьові лицьовими і накиди ми пров'язуємо лицьовими петлями. Хочу нагадати, що там, де маркери, де у нас іде розширення по деталям вироба, ми пров'язуємо перехрещені накиди. З правої сторони ми робимо перехрещення праворуч, з лівої сторони ліворуч. І так далі ми в'яжемо 7-й рядок візерунка нашої регланної лінії. В'яжемо 1 виворітну, 2 разом з нахилом праворуч, 4 лицьових, робимо накид, 3 лицьових, 2 виворітних, 3 лицьових, 2 виворітних, 3 лицьових, накид, 4 лицьових, 2 разом з нахилом ліворуч. Міняємо петлі місцями, пров'язуємо їх лицьовою петлею. 2 виворітних. Ми дійшли до петель спинки. Як бачите, вони вже починають збільшуватись, і ми через рядок будемо робити додавання. В цьому рядку ми його робимо. Робимо зворотній накид, пров'язуємо лицьові петлі, робимо прямий накид і далі починаємо другу регланну лінію. 2 виворітних, 2 разом з нахилом праворуч, 4 лицьових, накид, 3 лицьових,
2 виворітних. Тут у нас іде вже косичка, це центр регланної лінії, і тут 3 лицьових. Далі друга сторона регланної лінії від центра, 2 виворітних, 3 лицьових, накид 4 лицьових, 2 разом з нахилом ліворуч. Міняємо місцями і пров'язуємо лицьовою петлею. 2 виворітних. Далі робимо додавання, пров'язуємо лицьові петлі. Тут ми робимо з лівої сторони додавання і починаємо наступну регланну лінію. 2 виворітних, 2 разом з нахилом праворуч, 4 лицьових, накид, 3 лицьових, 2 виворітних, 3 лицьових, 2 виворітних, 3 лицьових, накид, 4 лицьових, 2 разом з нахилом ліворуч. Міняємо петлі місцями, пров'язуємо лицьовою. 2 лицьових. І так ми дійшли вже до нашого переда, і тут ми робимо додавання. Зворотній накид, пров'язуємо петлі лицьові, прямий накид. Як бачите, петлі постійно збільшуються. 2 виворітних, 2 разом з нахилом праворуч, 4 лицьових, накид, 3 лицьових, 2 виворітних, 3 лицьових, 2 виворітних, 3 лицьових, накид, 4 лицьових, 2 разом з нахилом ліворуч. Міняємо їх місцями і пров'язуємо лицьовою. 2 виворітних. І так, наступний у нас останній це петлі рукава. Робимо додавання. Пров'язуємо лицьові петлі з лівої сторони додавання і 1 виворітна. Наступний рядок, 8-й, ми в'яжемо, як дивляться петлі. Виворітні ми в'яжемо виворітними, лицьові лицьовими. Накиди у візерунку ми в'яжемо лицьовими петлями. Накиди додавань ми в'яжемо перехрещеними накидами. І далі в'яжемо до кінця рядка. І так, ми пров'язали 8 рядків візерунка, це рапорт у висоту. Поки ми в'яжемо тут 2 разом, у нас вийшло 2 рази цієї косички, тобто в наступному рядку ми вже будемо робити перекид. Далі ми починаємо в'язати візерунок з першого рядка, тобто повторювати рапорти. І пров'яжемо їх 6 штук. Один ми пров'язали, ще треба 5 рапортів, потім будемо рахувати. І нагадую, що по нашим трикутникам робити в непарних рядках, робити додавання. Бачите, у нас вже тут видно розширення таке, яке вже буде йти на деталях, на спинки, попереду і по рукавах. Ну що ж, зустрінемось, коли ми зв'яжемо 6 рапортів. Далі ми починаємо в'язати вже з першого рапорту. Схему візерунка можна скачати під відео. Так, я зв'язала 6 рапортів, і тепер ми
трохи порахуємо, щоб нам зрозуміти, де нам зупинитися. І так, дивимося. Нагадую, що у нас щільність по горизонталі – це 2 петлі. Обхват грудей 100 см, обхват стегон 107 см. Я буду в'язати по стегнам. Я додам ще 2 см на свободу. І так, виходить 109 см ми множимо на нашу щільність в'язання. Виходить 218 петель. По обхвату руки. Обхват руки я завжди роблю 33% від обхвата грудей. Ми 218 множимо на 33 і ділимо на 100. У нас виходить 72 петлі. Так як у нас непарна кількість петель, я візьму 71 петлю. Підріз. Він складає не більше 8% від обхвата грудей. Ми 218 множимо на 8 і ділимо на 100. Виходить 17,44. Нам треба, щоб була парна кількість петель тут, тому що 2 сторони буде. Ми беремо або 16, або 18. Якщо в половині з однієї сторони брати, то це або 8, або 9 петель. Я візьму 8 петель. Тепер основне полотно у нас по обхвату виходить 218 петель, ми віднімаємо петлі підрізу 16. У нас виходить 202 петлі і ми ділимо навпіл, тобто 101 петля. 101 петля повинна бути по спинці і 101 петля попереду. Рукава у нас 71 петля, ми віднімаємо 8, це петлі підрізу, виходить 63 петлі. У нас загальна кількість 107 петель, нам потрібно 101. Тут 6 петель зайвих попереду і по спинці. Але ми їх можемо компенсувати підрізами. Ми можемо зробити менше підрізу. Тепер, що стосується рукава. По рукаву у нас 49 петель, нам потрібно 63. Але якщо ми поміряємо нашу регланну лінію, вона замала. Нам треба її продовжувати в'язати. Що ми будемо робити? Ми будемо в'язати її далі, зв'яжемо ще рапорт і додавання ми будемо робити в цьому куту тільки по рукавах. Тобто спинка і перед ми будемо в'язати прямо, а на рукавах будемо робити додавання. І зв'яжемо так ще рапорт. Так, це наша регланна лінія, яку ми робили на початку. Далі у нас йдуть петлі спинки і ще одна регланна лінія. Тут ми пров'язуємо візерунок, як ми вже це робили, але тут ми додавання не робимо по спинці. Давайте пров'яжемо перший рядок візерунка. Нагадаю, що візерунок ви вже навчилися в'язати і його запам'ятали, тому що він дуже легкий і його легко запам'ятати. Петлі спинки ми просто пров'язуємо 49 петель, 49 лицьових. Пров'язали петлі, тепер у нас друга регланна лінія, яка йде по спинці. Ми її пров'язуємо як перший рядок візерунка. Пров'язали і ми дійшли до петель рукава. Тепер ми тут робимо додавання. Так, і додавання з другої сторони – це рукав. Далі ми будемо пров'язувати петлі переда. Це 2 регланних лінії, без додавань лицьову гладь і регланну лінію до наступного рукава. І так ми дійшли до другого рукава, по якому ми зробимо додавання. І так ми пров'язали перший рядок візерунка і нагадую, що якщо ми отак викладемо його, це наші рукава будуть, це спинка і це перед. Далі ми продовжуємо в'язати візерунок регланної лінії і нагадую, що по рукавам ми робимо додавання, попереду і спинки ми не робимо. Додавання робимо по рукаву,
через рядок. В першому рядку візерунка ми зробили додавання, в другому рядку ми його не робимо. І так ми пров'яжемо ще один рапорт. Я пров'язала 7 рапортів, і для того, щоб закріпити останнє додавання в рукавах, я пров'яжу 2 рядка візерунка просто по колу. Перший рядок візерунка – це там, де ми разом в'яжемо і перекидуємо петлі. Лицьові петлі попереду, рукавах і спинки без змін. Нічого не додаємо, нічого не прибираємо. Просто зв'яжемо на регланних лініях візерунок перший рядок і другий. Перший рядок, як ми робили, другий рядок, як дивляться петлі. І так далі ми починаємо в'язати азіатський росток. Він в'яжеться поворотними рядами на петлях спинки. Це 2 регланних лінії і оці лицьові петлі. 2 виворітних ми залишаємо. Давайте сюди повісимо маркер і пров'язуємо вже 3-й рядок візерунка. 2 виворітних, 2 лицьових, 2 разом з нахилом праворуч, 4 лицьових, накид лицьова, 2 виворітних, 3 лицьових, 2 виворітних, лицьова, накид 4 лицьових, 2 разом з нахилом ліворуч, міняємо їх місцями і пров'язуємо разом 2 лицьових, 2 виворітних. Гадаю, що як в'язати візерунок ви вже вивчили, тому що він простий і легко запам'ятовується. Далі ми пров'язуємо петлі спинки до наступної регланної лінії. Ми дійшли до нашої регланної лінії, пров'яжемо її, як ми в 3-му рядку робили на початку. І зупиняємось, коли ми пров'язали 2 виворітних петлі. Петлі рукава ми не чіпаємо, перевертаємо роботу. І далі в'яжемо виворітний рядок. Це вже буде поворотне в'язання. Першу петлю можна зняти, можна пров'язати. Я її знімаю. Це буде наша кромкова. І далі пров'язуємо, як дивляться петлі. Виворітні ми пров'язуємо виворітні, лицьові лицьовими. Накиди ми пров'язуємо виворітними петлями. Це у нас уже 4-й рядок візерунка. Так, 4-й рядочок ми дов'язуємо. Це виходить до нашого маркера, який ми вішали на початку ряда. Його вже можна зняти, він вже нам не потрібен. Пров'язали виворітний рядочок, перевертаємо на лицеву сторону і далі ми в'яжемо вже 5-й рядок візерунка. Кромкові петлі ми знімаємо і пров'язуємо 5-й рядочок візерунка. Тут у нас вже петлі, якщо ви помітили, я в'яжу бабусиним способом, і в петлі при поворотному в'язанні у мене права стінка не попереду, а позаду спиці. Щоб пров'язати 2 разом з нахилом праворуч, мені треба їх перезняти, ось так, щоб права стінка була попереду, і пров'язати їх лицьовою. Тепер з нахилом ліворуч нам теж треба перенести, щоб петлі були правою стінкою, як при круговому в'язанні. Потім ми їх міняємо місцями, пров'язуємо разом. І те ж саме ми робимо на другій регланній лінії.
П'ятий рядочок ми дов'язуємо. І тепер на шостий ми повертаємо і далі пров'язуємо. І так ми дов'яжемо цей рапорт і пров'яжемо ще інший. Тобто тут буде два рапорти на азіатському ростку. І так ми закінчили в'язати азіатський росток. Хочу зауважити, що ми його починали з третього рядка візерунка. Тому в'язати вже по колу ми будемо теж з третього рядка візерунка. Тому азіатський росток ми повинні закінчити першими двома рядками. Тобто він у мене вже пров'язаний. Далі ми починаємо з третього рядка візерунка і пров'язуємо петлі спинки. Тут ми вже в'яжемо візерунок третього рядка. І хочу сказати, що азіатський росток вийшов у нас приблизно 5 см. Ми закінчили петлі спинки. Тепер нам треба петлі рукава перенести на додаткову ниточку і зробити підрізи. Ви запитаєте, а чому їх так мало? У нас же ж повинно їх бути більше. Так, їх буде більше. Не забуваємо, що ми будемо добирати петлі з ростка, з підріза, добирати петлі, щоб не було дірочок. І так ми їх наберемо, щоб у нас було, скільки ми їх нарахували, там 71 петля. І так, тепер ми переносимо петлі на додаткову ниточку. Так, ми перенесли. Зараз ми робимо петлі підрізу. Як ми вже казали раніше, що у нас попереду і спинці більше петель, ніж ми рахували, і що це можна зробити, їх зменшити за рахунок підрізів. Зробити не 8 петель підрізу, а зробити їх менше. Ну, не знаю, я хочу, щоб він не був дуже такий в обтяжку, хочеться його більш свободним зробити, джемпер. І тому я наберу 5 петель підрізу. Способів набору петель підрізу дуже багато і на нашому YouTube-каналі вони є. Я зроблю таким чином. Можна зробити ось так ниточку перекрутити і одягти. А я хочу зробити ось таким способом. На пальчик намотали ниточку і ось так зробили петельку. Показую ще раз. Намотали, нібито пров'язали петельку. Ми 5 петель набрали, далі ми з'єднуємо з петлями спинки. Тут у нас йдуть виворітні, це вже візерунок іде, і тут ми вже в'яжемо перших 2 рядка візерунка ми пров'язали, починаємо з третього. Тобто ми зробили, щоб у нас однаковий був початок. Тут ми починали з третього рядка візерунка по спинці, то і спереду ми починаємо з третього рядка візерунка. І так ми дійшли до другого рукава, і нам треба теж петлі рукава перенести на додаткову ниточку. Тепер з цієї сторони ми з'єднуємо петлі переда зі спинкою теж підрізом. Набираємо 5 петель підрізу. І далі продовжуємо в'язати. Тут можемо повісити маркер, і це буде наш початок
ряда. І далі ми продовжуємо в'язати вже по довжині джемпер на бажану довжину. Як вже ви зрозуміли, що регланні лінії будуть йти по боковому шву з однієї і з другої сторони. Це буде прикрашати джемпер. На яку довжину зв'язати, вже вирішувати вам. Ну не забуваємо, що по низу треба зробити якийсь візерунок або якось обробити, щоб края не заверталися. Я хочу, у мене так в планах, зробити ось такий візерунок. Ну, не знаю, наскільки, може 3-4 елементи таких пров'язати. Так що подивимося. Ну і зв'яжемо на бажану довжину. Продовжуємо в'язати візерунок за схемою, тому в'яжемо на бажану довжину. Після підрізу я пров'язала 9 рапортів, і це у мене вийшло 30 см. І зараз ми будемо переходити на обв'язку, щоб красиво зробити низ виробу. Що я вирішила зі своїм виробом? Цей візерунок я буду продовжувати до кінця оздоблення. По лицьових петлях я хочу зробити ось такі косички. Давайте зараз пров'яжемо рапорт в рядку. І так ми дійшли до наших лицьових петель. Їх тут 49. Візерунок, рапорт візерунка цієї косички становить 5 петель, тобто 3 лицьових, 2 виворотних. І будемо так чергувати їх. 49 петель, рапорт 5 петель. Це виходить 9 рапортів, 45 петель. І закінчити ми повинні 3 лицьовими. Це для петель симетрії, це 48 петель. Тобто у нас одна петля тут буде залишатися. Що я зроблю? Тут я зроблю не 2 виворітних, а 3. Тобто останню петлю лицьову я пров'яжу виворітною. А з цієї сторони я додам одну виворітну петлю. Зробити її можна будь-яким чином. Я з протяжки піднімаю і просто пров'язую. І далі вже починаємо візерунок. Я перекидаю 3 петлю через 2, в'яжемо лицьову, накид, лицьову, 2 виворітних. І такий рапорт ми повторимо до наших виворітних петель. Ми робимо перекид, лицьова, накид, лицьова, 2 виворітних. І так продовжимо в'язати. І ось, бачите, у мене залишилась одна лицьова, я пров'язую її виворітною, і тому у мене тут вийде 3 виворітних петлі. Далі ми пров'язуємо інший візеруночок. Було дуже багато питань, чому я таким способом пров'язую з нахилом ліворуч 2 петлі. Ми вже знімали про це шорт, коротко поясню. Коли ми в'яжемо 2 петлі разом праворуч лицьовою, ми підхоплюємо з другої петлі зліва направо. І тоді косичка виходить у нас рівнесенька. І треба зробити ліворуч, з нахилом ліворуч 2 разом, щоб вони теж були рівнесенькі. Тому я міняю місцями 2 петлі і пров'язую їх з другої в першу і зліва направо. І тоді виходить у нас косичка з нахилом ліворуч, але вона буде рівна. І так, ми дійшли до нашого бокового, де ми робили, тут у нас 5 петель, де ми робили просто лицьову смужку. Що я хочу зробити? Тут 2 петлі, я зроблю ще виворітну, 3 петлі, з них зроблю таку косичку. І одну лицьову я пущу теж виворітною. Тобто у нас вийде отак. Буде косичка і по 3 виворітних з кожного боку. Далі цю смужку пров'язуємо за візерунком. І з цієї сторони ми зробимо так, як ми вже робили на початку. Додаємо одну виворітну з протяжки і пров'язуємо
наші косички. І так ми зробимо до кінця рядка. І далі ми продовжуємо в'язати рапорт нашого широкого візерунка, і я пров'яжу так 2 рапорти. Я пров'язала ще 2 рапорти і треба закрити петлі. Закривати я буду своїм улюбленим способом з накидами. Робимо накид прямий, пров'язуємо виворітну петлю і перекидуємо накид і петлю через пров'язану петлю. Знову робимо накид прямий, пров'язуємо виворітну і перекидуємо накид і петлю. Там, де лицьові петлі, ми теж пров'язуємо виворітні, тобто робимо прямий накид, пров'язуємо виворітною і перекидуємо накид і петлю. І так продовжуємо закривати по всьому рядку. Робимо накид, пров'язуємо виворітною і перекидуємо накид і петлю. І у нас вийде ось така косичка по краю. І так, коли ми закінчили, обрізаємо ниточку, щоб нам вистачило її закріпити. Протягуємо її ось так. Тепер беремо голку і тепер дивимося. Це наша перша петля. Ось ми під 2 дужки петлі протягуємо, ось так з'єднуємо на довжину косички. Тепер повертаємо голку, звідки вийшла в нас ниточка, підтягуємо ось так, і тепер закріплюємо. Ось так, і це в одну сторону, можна ще. І те ж саме ми зробимо з цієї сторони. Ось так. Зайве можемо обрізати. Ну все, ми закінчили в'язати основну частину, зробили край, і у нас залишаються рукава. І так, тепер в'яжемо рукава. Як визнати довжину рукава? Треба одягти джемпер на себе, якщо ви в'яжете, і від цієї точки поміряти на бажану довжину. Я користуюсь міркою від 7-го шийного через плече і на довжину рукава. Потім від цього, що в мене вийшло, я віднімаю вже зв'язану частину, і це буде наш рукав. Для початку мені треба перенести петлі, які ми знімали на додаткову нитку, на спиці. Для цього ми беремо спиці 4 мм з тросиком 40 см і будемо на них в'язати рукав. Тож переносимо петлі на спицю. У нас в роботі зараз 57 петель. Нам треба набрати петлі з підрізу і з азіатського ростка. Між підрізами і петлями рукава у нас є така відстань, і нам її треба зробити з нею петлю, щоб не було у нас дирочки. Беремо ниточку і будемо приєднувати і набирати петлі. У нас є тут протяжка з петлі. Ось ми її піднімаємо, це наша виворітна буде петля, і з-під низу ще одну піднімемо протяжку з нашої наступної петлі. Ось так. Одягаємо їх на ліву спицю і пров'язуємо петлю з ниточки. Хвостик зробимо довший трошки. Далі у нас ідуть петлі підрізу. І ми піднімаємо з петель підрізу. Це ми 2 петлі підняли.
3, 4, 5, 6. Тепер переходимо на азіатський росток. 6. І тепер ми дивимося з азіатського ростка. Ось наша кромкова. І якщо ми роздвинемо петлі під кромковою, ось дві, ми з-під неї візьмемо петлю. 7. Далі ось йде, ось бачите, ось вона. 8. 10. 11. Показую ще. Між кромковими іде перехід на першу петлю. І між ними ось роздвигаємо, і звідси ми достаємо петлю. Тут іще одну. Ось так. І тепер між ростком і петлями рукава ми одну протяжку піднімаємо, позаду ще піднімаємо з петлі, одягаємо і пров'яжемо лицьовою. Ось так ми одягли. Підняли 14 петель. Давайте посередині підрізу повісимо маркер, це буде наш центр. Далі пров'язуємо рядок по колу. Трішки пров'язали, давайте на попередній повісимо маркер, з якого ми вже будемо рахувати і виміряти сантиметри. Пров'язуємо по колу. Одну петлю рукава ми не дов'язуємо. Ось наша перша петля, яку ми піднімали. Що ми зараз зробимо? Поміняємо місцями стінки, останню петлю рукава і першу, яку піднімали, і пров'яжемо їх разом. Потім підтягнемо і ниточку закріпимо. І пров'яжемо до середини підрізу. Все, ми підняли. Зараз у нас в роботі 70 петель. Далі в'яжемо без яких убавок, просто по прямій на нашу довжину рукава мінус манжет, який буде йти по низу. Бажано, як я завжди роблю, кожний 10-й рядок я вішаю маркер, так зручніше. На початок ряду можна вішати маркер, або потім визнати його через оцей маркер. Ну що ж, в'яжемо на бажану довжину. В роботі, нагадую, 70 петель. І так, я пров'язала рукава 99 рядків. Кожен 10-й я помітила маркером. У мене це вийшло, зараз поміряємо, вийшло 34 см, плюс буде манжет, і мені цієї довжини буде достатньо. 100-й рядочок я зроблю убавлення, тобто я 10 петель приберу з обхвату. У нас в роботі 70, тому ми 5 петель пров'язуємо, 4, 5, а 6 і 7 пров'язую разом. Знову 5 петель пров'язую і 6, 7 пров'яжу разом. І так пройдемось по колу. Це у нас буде 100-й рядок. Пров'язали. Для в'язання манжети я візьму спиці 3,5 і з тросиком 100 см. І буду в'язати методом Magic Loop, тому що коли я буду в'язати на
такому тросику буде розтягуватись полотно, і мені це незручно. Якщо вам зручно, ви можете взяти 3,5 спиці і в'язати з тросиком 40. Я зв'яжу способом Magic Loop. І так, першу петлю я пров'яжу виворітну, далі 3 петлі ми робимо перекид. Як ви зрозуміли, що у мене манжет буде такий, як ми в'язали по низу вироба. Ось така буде. Манжет отакий буде, з косичками. І так, пров'язуємо. Ми пров'язали виворітна, зробили перекид, лицьова, накид, лицьова. Далі 2 виворітних, робимо перекид, пров'язуємо лицьова, накид, лицьова і так продовжимо далі. На одну спицю ми зробимо 6 косичок, це буде 30 петель, і потім я покажу, як перейти на наступну спицю, щоб в'язати методом Magic Loop. І так, у мене 6 косичок, я пров'яжу одну виворітну і витягну спицю, зроблю таку петлю, і далі вже продовжуємо в'язати. Ми закінчили тут виворітною, значить починаємо з виворітної, робимо перекид, лицьова, накид, лицьова, 2 виворітних, і так продовжимо до кінця рядка. Я, тобто, наші петлі поділила на 2. Тобто, у мене буде на одній стороні, потім петля з тросика і на іншій стороні. Закінчуємо в'язання однією виворітною. Так, ми пров'язали, ось наша петля. Тепер ми, та, що попереду спиця, ми її до кінця, другу витягаємо і тут робимо петлю з тросика. При цьому ми уважно дивимося, щоб оця ниточка у нас була між спицями, тобто по верху в'язання була. І далі ми продовжуємо в'язати петлі до нашої петлі з тросика. Перший рядок ми пров'язали з перекидуванням, другий, третій, четвертий рядки ми в'яжемо, як дивляться петлі. Виворітні ми пров'язуємо виворітні, лицьові ми пров'язуємо лицьовими. І зараз ми пров'яжемо до нашої петлі з тросика. Обов'язково на початок ряду вішаємо маркер. Так, дійшли, петлі всі на одній стороні пров'язали, повертаємо, робимо перетягування, тобто міняємо місцями, там, де у нас попереду ми спицю до початку, тобто до кінчика, ниточка між спицями, а задню спицю витягаємо, робимо петлю і продовжуємо в'язати рядок. Другий рядок дов'язали. Тепер ми знову передню спицю до кінчика переводимо, ниточку перекидуємо на пальчик, а задню спицю витягаємо. 2 рядка ми пров'язали, пров'яжемо третій, четвертий, як дивляться петлі, з такими перетягуваннями. І зробимо, щоб у нас було 4 косички, тобто 4 рядка з перекидами. Так, ми пров'язали 4 рядки, зробили це одна косичка. Далі вив'яжемо наступні 4 рядки, перший рядок з перекидуванням, 3 рядка, як дивляться петлі. Так ми зробимо 4 косички. Після того, як ми пров'язали
наші косички робимо закриття петель. Я вам показувала, як зробити еластичне закриття петель по низу вироба спицями. В рукавах я вам покажу, як робити це гачком. Першу петлю ми нібито спицею пров'язуємо гачком одну виворітну. Далі робимо накид, знову пров'язуємо виворітну, і цю нову петлю ми протягуємо через накид і петлю. Знову робимо накид, пров'язуємо виворітну і протягуємо через накид і петлю. Петлями весь час пров'язуємо виворітними і протягуємо через накид і петлю. І ось така косичка у нас виходить. І таким чином ми закриємо всі петлі до кінця рядка. Після того, як закрили, ниточку обрізаємо, залишаємо кінець, щоб нам було достатньо його закріпити. І робимо закріпку точно так же, як ми робили по низу вироба. Голочкою прокалуємо в першу петлю, підтягуємо, далі повертаємось, підхоплюємо ще одну петлю і підтягуємо кінці. І ось так у нас вийшло. Ну, і тепер залишилось закріпити. Ну що ж, ми закінчили в'язати рукав. Другий рукав ми в'яжемо аналогічно. Ми зв'язали джемпер. Нам залишилось познімати всі маркери, заправити всі кінці і зробити джемперу ВТО. Ну що ж, ми закінчили в'язати джемпер, ось як він вийшов. На такий джемпер у мене пішло 8 моточків. З 8-го у мене залишився ось такий клубочок маленький. Довжина вироба від горловини донизу 60 см. По ширині він вийшов 52 см, але коли його одягаєш, він еластичний і пряжа нібито розходиться. Довжина рукава від горловини до низу 63 см. Ну що ж, ми закінчили в'язати джемпер. Мені ця модель дуже подобається, тому що в неї поєднані і лицьова гладь, і ажур прикрашає її. Ну і до того ще пряжа бавовняна, якраз те, що треба для весни або літа. Якщо ви хочете огляд на Yarnart Elegance, пишіть в коментарях. Ну що ж, я дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково вімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео і огляди. Всім па-па і солодких вам петельок!